найблаженніший митрополит Онуфрій у рамках благодійної акції «Рюкзачок милосердя-2017» особисто вручив школярам подарунки. Захід до Міжнародного дня гуманітарної допомоги, що припадає на свято Преображення Господнього, відбувся на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Відразу по завершенні святкового богослужіння предстоятель зустрівся з дітьми із сімей, що перебувають у важких життєвих обставинах, з малозабезпечених та багатодітних сімей, а також родин переселенців та їхніми батьками. Звертаючись до присутніх, митрополит Онуфрій побажав школярам Божого благословення та успіхів у новому навчальному році. І стати добрішими, стати світлішими, терпеливішими. І ці добродетелі, про які я згадував, вони роблять людину красивою, людину, яка приносить користь не тільки собі, а й всьому світові. Акцію було проведено зусиллями синодального відділу Української православної церкви з гуманітарно-соціальних питань. Всього зібрано 70 рюкзаків з необхідним шкільним обладнанням. Пенали, щоденники, зошити, ручки на суму 46 тисяч гривень.